Залишили без подарунку на день народження. Інтернет-шахрай обдурив хлопця із шостки, який замовляв собі мотоцикл. Він надіслав за нього першу частину передплати. Після відправлення товару хлопець мав надіслати ще частину коштів. 3800 відправили йому, він почав говорити за 9000, тобто, щоб пішов предоплату скинути йому за мотоцикл. Вже договорились з ним до суботи, виходить. І в суботу він опять же мені дзвонить. И говорит, ну, когда можете деньги скинуть? Я говорю, ну, до 12 часов точно скину. Ну, 12 часов где-то я скину, потом еще 9 тысяч. Увесь час замовник відслідковував місцезнаходження товару, який навіть надійшов до місця призначення. Він отримав повідомлення про те, що товар надійшов до відділення Нової пошти, прийшов його отримувати, а на місці з'ясував, що товар був відкликаний відправником та виїхав з міста Шостка назад. Як потім з'ясувалося, замість мотоциклу там була цегла, яку власник повернув собі назад.